розумію, що це ти зловив. Ой, це лист. Лист від Джей Бі. Віддай мені. Врятуйте мене. На таємничому острові, але остерігайте жорстоких піратів, жахливого монстра і глибин чорного моря. Готуйтеся зустрічати дещо надзвичайне, чарівне і соковите. Це що, гігантська груша? Ви це бачите? Це нелегально тримати у себе фрукт такого розміру без жодного дозволу. Навіть такий соковитий? Соковитий! Я не дозволю його забрати! Зупиніться негайно! Але ж це навіть не наша груша! Стій! Зупиніть грушу! Неймовірна історія про велет-грушку від Якоба Мартіна Стріда. Себастіане, груша – це корабель! Тепер ми попливемо на чарівний острів і врятуємо Джей Бі! Джей Бі, ми пливемо! Не пропустіть найбільшу пригоду року. Неймовірна історія про велет-грушку. У кіно з 12 квітня.